Гра на фортепіано – рух пальців, виконання на фортепіано – рух душі. Це відчули усі, хто відвідав у ці вихідні Криворізький музколедж. Там у шосте пройшов всеукраїнський фестиваль фортепіаних ансамблів та концертів. Виступали артисти різного віку – від шкільного до студентського і вище. Представників музичних шкіл було найбільше. Учасники кажуть, цей фестиваль дає можливість відчути стильові особливості гри. Від класики, романтики, джазу до сучасної музики. Білявий дует Вероніки та Мирослави 6-ї музичної школи спробував полонити слухачів колискової з балету. Судити фестиваль – не первина для журі цього конкурсу. Столичні метри відзначають, формат фестивалю не змінився. А от виховна цінність щороку зростає. То, что конкурс живет, это благодаря его номинации, потому что здесь фортепианный ансамбль – это дуэты, а дуэты – это двое, а двое – это чувство локтя, это как бы поддержка друг другу. Эти качества в подростковом возрасте, в младшем и в подростковом, очень важно воспитывать в детях. В этом году, как никогда, много участников, их 140 человек. Причем это участники, ну, традиционно, как бы Днепропетров всегда был, Днепродзержинск, Запорожье. В этом году у нас и Киев, и Житомир, Энергодар, Херсон, Високополье. География у нас расширяется. Та зупинятися на досягнутому ні музиканти, ні їхні наставники не збираються. Наша основна робота – це фортепіанний відділ, на який ми вже багато років, і будемо старатися ще краще, ніж зараз. Ми перший рік приїхали до вас, і дуже приємні враження. Діти дуже старанні. Для фортепіаністів приз особливий – осягнути велич музики протягом декількох хвилин. За традицією, лауреати фестивалю отримують можливість зіграти із симфонічним, камерним та народним оркестрами коледжу. Ірина Павленко, Вадим Діденко, програма «Місто».